Привіт, з вами Ігор. І сьогодні буде такий дуже сонячний день, дуже сонячний. Небо зовсім чисте. Бачите, ані хмаринки. Були в нас такі дотепер не дуже сонячні дні, але були. А от сьогодні буде зовсім сонячний. Але й морозець є. Такий, градусів 6-7. Може 8, когось 9. Ось я ще зробив місток такий на річку. Буду з нього рибу ловити. Це він перевернутий. Теж на пляшках. У мене все, як ви знаєте, на пляшках. Да? І плот у мене на пляшках. Ось мій плотик, ви вже його бачили, знаєте. А це місток. Це він перевернутий. Пляшки будуть на воді. А ходить буду по всьому. Оця сторона це до берега. Тут такі два дубові стовпчика, отут і тут. Забиті біля берегу. Так от вийшов. І там така площадочка. Це він перевернутий зараз. Я пляшки якраз закручував, це морозець. Я їх всі витягнув. По одній витягував і перекручував. От крутив. Холодне повітря запустив, опять закрутив. Вони, як буде тепло, вони будуть як м'ячики надуті. А сьогодні ми будемо дивитися, як, вже панельки, сніжок у нас випав такий невеличкий вчора. Мабуть, у всіх випав. І все на панельках, бачите, зараз спробую приблизити. Такий сніжок, але це ж зараз він уже тане. Бачите, якраз сонячна сторона, це, виходить, південно-східна сторона. Південно-східна сторона, і вже панельки, бачите, очищаються потихеньку. Вони очистяться всі. Зараз тільки ранок. 8 годин, здається, чи може вже трошки більше. Головне, щоб хоч трошки було видно панельки, там якийсь куточок, чи хоча б даже рамка. І воно вже починає нагріватися і відтаювати вся площа панельки. Так, піду ще покажу те поле, друге моє. А це моє друге поле. На землі стоїть за хатою. Сонце зараз тільки на нього повертається. Тільки починає, бо це південно-західне поле. Я спеціально так розташував обидва поля, щоб в мене було одне південно-східне на криші, на даху, а друге південно-західне. Щоб в мене було завжди електроенергія там для себе. І вранці, і ввечері. Можна, щоб було варити їсти, гріти бойлер, опалення, а днем і так хватає при любому розташуванні. Тут я трохи почистив, тут простіше все це робити, звісно. У мене швабра є така 3-метрова. Зараз вітер такий холодний, мороз, градусів 7-8, і ще й вітер. Так дуже холодно. Для панельок це хорошо. Я так його трохи почистив зі шкріб. Головне, щоб було видно панельку. Воно тепер, оце все остальне, зараз почне, по ідеї, розставати. Вона повинна нагріватися. Зараз вона ще дуже холодна. Зараз дуже холодна. Я ж кажу, мороз і ще й вітер. Аби не вітер, то воно швидше розтануло. Нічого, зараз сонце повернеться, сонце там, зараз бачите, панельки, можна сказати, боком до сонця стоять. І це все воно должно, ці залишки стекти. Так, підемо ще колектор подивимося. А це мій сонячний колектор. Він теж ще не працює, бо, по тіні навіть видно, да? Тінь ось. Тільки-тільки сонце на нього починає розвертатися. Він теж розташований, виходить, на південно-західний напрямок.
О, але як тільки колектор включиться, я сразу теж включуся. Ну, буду сьогодні цілий день потроху включатися, показувати, як можна опалювати будинок завдяки самому сонцю, без теплового насоса у березні. Це в нас яке сьогодні? 9 березня чи 10? Ну, потім подивлюся. Такі справи. Ну, це для тих, хто перший раз, може, зайшов на мій канал, то я залишу там ссылочки в опису під відео на всі свою альтернативу, на всю, там тепловий насос саморобний, колектор сонячний, панельки, сонячна електростанція в мене теж чисто на нагрів працює. Ну, мені якби акумулятор вже є один. До речі, він теж зараз заряджається, акумулятор. От однієї панельки 100 ваттної я показував вже в попередньому відео. Ну добре, потім включусь, бо вже замерз тут стояти. Так, ось запустився вже сонячний колектор. Вентилятор запустився, там в мене термореле стоїть. Вітер до сих пір холодний, він, мабуть, сьогодні буде цілий день такий холоднючий вітер, мороз, така погодка, якби сонячна, але на дворі некомфортно, зовсім некомфортно, бо холодно. Так, підемо подивимося, що там панельки роблять. О, бачите? Очистилося це поле вже зовсім за хатою. Отак от. Снігу вже тільки десь трохи, може, на рамці лежить. Тут ось, бачите? Тут на білих частинах, на темних частинах вже сніг весь розтанув. Отут от на білих, де ще може трошки бути льодок. Все, сосульки висять. Мороз, я ж кажу, бачите, сосульки. Стекло і замерзло. Так, подивимося, зараз підемо ще. Якийсь дрючок торчить. Не його брати. О, щоб не тінив. О, працює. Зараз підемо подивимося, що там панельки на даху. Чи вони очистилися. Так, зараз подивимося. Ну теж панельки на даху, бачите? Очистилися повністю всі. Нема снігу зовсім. Так, зараз підемо подивимося, що воно це все видає в хаті, потужність яку. Так, колектор. Зараз у нас 31,5 градусів. Ну він десь може тільки півчасика назад запустився, то ще тільки 31. Будемо дивитися на протязі дня, наскільки буде підніматися, до якої межі максимальної підніметься тут температура. Так, зараз ще підемо подивимося, що там панельки видають. Так, дивимося, що тут у нас видає поле на даху. О, 2837 Вт. Напруга 197 вольт. 14 майже з половиною ампер. Чи ампер. Отак от. Так, поле за хатою на землі. Де воно тут? О, 2662 Вт. Ну, напруга та сама, бо в мене ці поля спаралелені. 13,37 ампер. Тут 14,3. Ну, бо зараз іще сонце світить туди з південного сходу. Більше на даху, на те поле. Так, загалом, виходить, виходить 2800 плюс 2700. Це скільки в нас? Ну, майже 6 кВт, можна так сказати. 6 кВт це вже в мене, ну я думаю, ще буде більше. 6 кВт видає зараз, виходить,
кіловатне поле. О. Ну, воно так 8 кіловатне, розділене на дві частини, але ж тим не менше. От така, от зараз от потужність іде на опалення мого будинку. Добре, будемо дивитися далі потім. Так, продовжується наш сонячний день. І колектор вже нагрівся 39,7 градусів. Це на виході з колектора. Видуває у мене з труби в хату. Ну, я думаю, що буде ще й більше. Зараз подивимося панельки, що там видають. Так, а сонце... Панелі, точніше, дають нам зараз... Так, що тут? Де тут та потужність? 2750. Це поле на даху. І... 3200. 207 вольт. 15,5 ампер. І 3200. Ну, 6 кВт. Загалом 6 кВт видає. Зараз 12 година дня. Будемо дивитися ще, почекаємо. Так, продовжується наш сонячний день. І зараз, мабуть, вже максимально світить сонце на цей колектор. Кут можете побачити по цім держаку для антени супутникової. Бачите, тінь падає якраз під нею. О, сонце. Ось. Де там де сонце? Ага, ось сонце. І воно якраз світить під рівним кутом на сонячний колектор. На дворі все так же ж холодно, мороз, вітер, в тіні от сніг лежить, він навіть і не тане в тіньку. Ще на сонці то трохи підтаює, а так то ну, дуже холодно і, мабуть, ця ніч буде теж холодна, але мені це не страшно, бо в хаті вже 25 градусів завдяки сонячному опаленню. Так, підемо подивимося, що там колектор видає зараз. Так, от ми біля нашого терморегулятора, і що він у нас показує? 52 градусів. Хо! Оце зараз таке видувається з колектора, виявляєте собі? Це при тому, що на дворі такий холоднючий вітер і мороз. Зараз на дворі мороз. Навіть в день. Це 10 березня, здається. О, і тим не менше видувається 50 градусів, уявіть собі, таким потужним вентилятором. Потужний такий. Ось, звідси. О! А це дме. А це дме. Добре, зараз підемо подивимося, що в нас там панельки. Так, зараз дивимося, що в нас видає масив на даху. О, 1,5 кВт, 1550 Вт, 198 вольт, почти 8 ампер. Так, і поле за хатою, це вже туди якраз сонце повернулося, воно прямо на те поле світить. І ми зараз бачимо 3 кВт 170 Вт і майже 16 ампер. Хо-хо-хо! Нічого собі, 4 кВт поле видає 3200. Ну, загалом, виходить, десь 5 кВт. От такий був сонячний день. Ну, ще буде завершення відео. Так сказати, висновок буде, так би мовити. Ну от, і закінчується такий сонячний, енергетичний сьогоднішній день, 10 березня. Дуже він холодний був, на дворі неможливо довго знаходитись, бо вітер такий, і температура нижче нуля, це точно. Це точно, просто замерзаєш,
аж дуже швидко. О. І за сьогодні, ну, у мене, я бачив максимально 27 градусів у мене було в хаті. Ну, вже зараз так вечоріє, вже сонце заходить, то трошки впало щось там на градус. Але ще колектор буде працювати, я його просто зараз вимкнув, поки дознімаю цей висновок з сьогоднішнього дня. І опять там включу, хай ще трохи додме. Ще він 30 градусів там дме. О, сонце ще трошки є. О, так що от такий висновок можна і навіть не можна, а треба. Треба економити основні наші види опалення, там газ, дрова, чим би ми не опалювалися. От таким от сонячним опаленням. Коли воно є сонце, коли воно є, звісно, що воно не кожен день, і воно це сонячне опалення не може бути як основне. Але поки воно є і коли воно є, його треба використовувати. Бо це, можна так сказати, так би мовити, дармова енергія, яка до нас приходить, ну, не треба нічого робити, рубати, там, колоть, заробляти гроші, щоб вона просто світе і гріє. Я ж кажу, на дворі мінус, всі топлять дровами, газом повключали в себе, бо вітер, я ж кажу, у мене сонце сьогоднішнє. І навіть я так думаю, що вночі я не буду вмикати той тепловий насос, бо цієї температури, ну хай там під ранок впаде, там хай до 20, а то може і не впаде, може і більше буде. Але не потрібно, не буде потрібно. Якщо ще й завтра буде сонячний день, то, хоча я бачив морози на оці найближчі декілька днів, показують там по прогнозу морози. І я вважаю, ці розмови, оцей кіпіш, так би мовити, чим ми будемо опалюватися, ці ціни на газ, ой-ой-ой, по $3000 газ, ну це таке воно якесь, ну, безосновательне, я вважаю. Ну, це якась роздута проблема, якої нема. Опалення, ну, нема проблеми в опаленні. Робіть теплові насоси, робіть сонячні колектора, повітряні, водяні, ставте сонячні панельки для опалення. І все буде добре. Я не вважаю, що це якась проблема. Тут нема ніякої проблеми. Це проблема роздута. Я вважаю, що людей просто підсадили на цей газ, на оці дрова дорогущі такі, як наркоманів на голку оцю газову підсадили, щоб продавати постійно цей газ, дрова і оці всі енергоресурси, які стають дуже-дуже дорогими, і це тільки працювати на них прийдеться, коли є отака от дармова енергія сонячна, яка здатна нагріти хату. І не тільки в березні, я і в лютому дуже гарно обігрівався, коли було сонце, і економив електроенергію на тепловому насосі. І в листопаді, я пів листопада, це десь я грудень, і то в грудні теж було декілька там сонячних днів. Можна грудень відкинути, січень можна відкинути, а в лютому вже сонце досить високо, воно вже гріє, можна і треба, не тільки можна, треба його використовувати. Тому я вважаю, що нема ніякої проблеми з опаленням і гарячим водопостачанням своїх будинків. Це все проблема надумана, роздута якимись олігархами, політиканами, яким треба продавати ці всі ресурси людям, які постійно накручують. Звісно, ніхто ж не буде продавати сонячні панелі, дешеві якісь колектора, щоб людина один раз зробила, поставила і більше не нуждалася в цих всіх енергоресурсах. Так невигодно, треба постійно з людей сосати, постійно якісь кошти, чи через дрова, чи через газ, чи ще там якесь паливо покупне, чи викопне, чи ще якесь, я не знаю. Тому я вважаю, що це все надумано, ніякої проблеми нема, газ нам не потрібен. Взагалі, до речі, хорошо один мій глядач написав, що це альтернатива, ту, що я зараз кажу, на це ми кажемо, альтернатива, вона не має бути альтернативою, вона має бути нормою. Сонячне опалення, теплові насоси, колектора, панелі, там все, а це має бути нормою. А альтернативою має бути газ.
Да, от так, товариші, навіть. І я вважаю, що це дуже слушна і правильна думка. Тобто, якщо вже нема чим, сонця, нема там електроенергії, щоб включити там, чи тепловий насос не виходить, як зробити, там, чи це все, то тоді можна вже і включити газ, щоб підтопити. Тобто альтернатива має бути газ і дрова. А норма має бути сонячне опалення, теплові насоси. Я так вважаю. Мабуть, на сьогоднішній день хватить. Такий гарний сьогодні день був сонячний. Так. Пишіть, що ви про це думаєте. Всім до побачення, до нових відео.